Всередину цього кафе відвідувачів не пускають, їжу доставляють або готують на виніс. Ну, я вчора був тут, вже вчора було, так не видавали. Тобто, заведення тримується норм, і, відповідно, по дзвонку вони виносять, що ти заказуєш. Кафе запрацює у звичайному режимі, навіть попри червону зону, коли співробітники отримують другу дозу щеплення. Це стосується і відвідувачів. На даний момент просто не всі, скажімо так, співробітники вакциновані. Вот, сейчас многие из них как бы сделали уже первый укол, да, она сделается как бы в два этапа. Вот, и как только будут полностью весь персонал вакцинироваться, соответственно, тогда уже мы начнем работать в прежнем режиме. Посетители разные, разные реакции, есть, которые с пониманием относятся, есть, которые несколько недовольны. У іншому закладі міста працівники мають сертифікати. Проте скаржаться, що гості кафе не дотримуються правил карантину. Вчора живий примір. Вчора цілий день мою офіціантку до сльоз довели. Ви розумієте, що це люди заходять, вони, ну, їм не можна об'яснити. Вернее, об'яснити можна, вони починають з порога кричати і все остальное. Як буде, ну, от, навіть елементарно за маску. Де средства є, ну, всім, як би, то, що требується. Температурні журнали, це ми все ведемо. Ну, як буде робота з населенням, я не можу сказати. Відсутність сертифікатів дезінфекторів, неправильна утилізація масок та недотримання дистанції. Такі порушення сьогодні фіксували правоохоронці та працівники Держпродспоживслужби. Ми складаємо до акти перевірок, встановлюємо строки для їх усунення, а потім проводимо ще контрольні перевірки. Якщо не усунені, то складається протокол. Перевіряли дотримання карантинних вимог сьогодні і на автостанції. Володимир працює водієм на маршруті Волноваха-Слав'янськ. Каже, контролює масковий режим в салоні, бо штраф доведеться платити перевізнику. Люди перестали їздити, тут їздять по 3-4-5 чоловік. Як би все взагалі не зупинилося. Міжобласть предупреждаємо, що будуть їздить тільки з наличием сертифіката прививки. Сьогодні у Волноваській громаді перевірили близько 200 закладів. Перевіряємо дотримання суб'єктів споживання цих вимог, наявність в них документів, що підтверджує їхню вакцинацію. Це може бути як сертифікат в додатку «Дія», паперовий сертифікат, а також якийсь документ, медичний документ про те, що особа пройшла повний курс вакцинації. Покладається на суб'єкта господарювання. Він повинен контролювати відвідувачів, тому що до них мають право заходити тільки ті відвідувачі, яких є підтвердження щодо повного курсу вакцинації. За словами Сархана Гусейнова, штрафи не виписували, поки тільки попереджували. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.